Скажіть, будь ласка, так. Ваша акція протесту на кого спрямована? Звідки ви? Що ви тут робите? Це громадське телебачення. Я вас бачу, що робимо громадське. Акція привернути увагу світових засобів масової інформації до ситуації, яка зараз є на Україні. Тому що в засобах масової інформації світових дуже мало інформації про Україну, а російські спотворюють і, звичайно, не говорять всю правду про те, що стається на Україні. А, і ви, ну як довго ви тут будете? Є якась реакція? Це ми приїхали самі з себе, стоїмо, поки можемо стояти. А звідки ви приїхали? Ні, ми самі з України, з Тернополя, але зараз перебуваємо в Італії, працюємо в Італії. Приїхав сюди з Італії, щоб підтримати Майдан. Скажіть, будь ласка, до вас підходили, ну як ви бачили, якось поглядали реакцію людей? До тих, які сюди приїжджають, зять? Ну, багато хто проходив, показував, що молодці не стоїмо. А ви так само з Італії приїхали? Так, ми також з Італії. Ми разом з моїм приїхали. Скільки ще будете тут? Завтра, на наступні дні? Ну, не знаю, просто зорганізуємося, що завтра, можемо приїхати завтра. Добре. Василь. Завтра не більше можемо. Завтра організовуються інші люди, можливо, ми приїхати. Гаразд. Ось зараз ми бачимо такий